У Бердичівському міськрайонному суді колапс. Судові засідання проводить тільки один суддя. Його графік розписаний майже до кінця осені. У нього близько 1200 справ проваджені зараз. Це коли за рік до суду знаходить в середньому 6,5 тисяч. І зараз в нього 1200. Ну, до кінця року ще багато часу. Тобто навантаження надзвичайно велике. Шестеро інших суддів на роботу ходять, але судових засідань не проводять. Прес-секретар суду говорить, вони займаються суто технічною роботою. Двоє із них понад півроку чекають на рішення Вищої ради правосуддя та указ президента про їхнє призначення. Можливо, до кінця червня? Можливо. Все-таки ми пройдемо Вищу раду правосуддя, якщо не буде ніяких проблем, звичайно, мало нічого. А там вже указ президента. По закону це 30 днів із дня прийняття рішення про рекомендацію. У чотирьох його колег також закінчились повноваження. Коли вони знову зможуть працювати, сказати ніхто не береться. Продовження їх на безстрокову діяльність відбувається на загальному порядку. Поки що загальний порядок ніким не реалізовано, ніхто не знає, коли і як це буде. Ще є 5 місць в суді вакантних. Оголошений був добір на вакантні посади ще 3 квітня. До 16 травня вже закінчилася подача документів. Очікуємо, що далі буде. У столиці претенденти на посади бердичівських суддів проходитимуть навчання і ряд іспитів. А поки у Бердичеві в суді хоч і небагатолюдно, та й справами справжній завал. Додають їх і 3 пенітенціарні установи міста і району. Приходить справ стільки, що навіть якщо б суддя працював 24 години в добу без передиху, то він все одно ніяк не встигав. Самі розумієте, що він також не може встигнути всі обставини досліджувати, ну, якби так, якби хотілося, якби було не такого навантаження. Тому страждає і якість, і кількість. Всі розуміють, що для людей це гірше. Коли санкція статті передбачає покарання більше 10 років позбавлення волі, то має розглядати колегія суддів із 3 чоловік. Якщо в них в суді залишились 2 судді, то вже таку справу вони розглядати не можуть. Тому тоді подання в апеляційний суд, і апеляційний суд вирішує, до якого суду направити цю справу. Так як ми були найближчі на той час, де було необхідна кількість суддів, то ці справи передавались до нас. Ми їх розпочинали розглядати. І така ситуація склалася, що і в нас вже тепер немає суддів. У Бердичівському міськрайонному суді мало працювати 12 суддів. На даний час їх є 6 без повноважень і 1, який здійснює правосуддя. Усі вони сподіваються на зміни. Інакше незрозуміло, у які терміни розглядатимуться справи і скільки доведеться чекати пересічним громадянам.